Напередодні дострокових виборів до парламенту Незалежний експертний центр «Соціальна ініціатива», Київський інститут реформ та розвитку, а також Центр соціологічних досліджень «Аргументу» оприлюднили результати соціології. На вулицях міста опитали майже 2500 осіб. Якщо у Малиновському районі між депутатами-мажоритарниками очікується напружена боротьба, у Київському та Суворовському районах є невеликий відрив у лідерів, то в Приморському районі вже визначився основний фаворит гонки. Це народний депутат Сергій Ківалов. У нього 47% підтримки виборців. Я хочу только остановиться на Приморском районе. Вы знаете, вот результат, результат Сергея Васильевича Кивалова, он абсолютно объективный, поскольку этот депутат, сегодня кандидат в депутаты, долгие годы уже работает на благо одесситов. Каждый одессит может увидеть результаты его трудов. Это и университеты, и колледжи, и профессионально-технические училища, где готовят специалистов рабочих профессий. Но также самое главное, что мне кажется, что это кандидат в депутаты, народный депутат Украины Сергей Васильевич Кивалов, он прежде всего защищает права одесситов Верховной Ради Украины.